Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні 16.06.2020. Коротеньке відео, щоб швидко загрузилось з телефону. Як ви думаєте, в чому причина? Я причину знаю, мені цікава ваша думка. Дивіться, одинаковий сорт, іде два рядка просто бомбезні. Менше, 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 менше. Опа, опять два рядка. Просто шикарні. Дивіться, яка різниця в рості. Це причина дуже проста. І після цього відео ви зробите для себе висновки. Дивіться. Раз. Опять два. Опять два. І так і пішло. А ну, господа, які ваші варіанти?